Фінляндії «Зелене місто» нещодавно презентували у Хмельницькому. Ним передбачено низку заходів, що допоможуть зробити наше місто більш екологічним. Над розробкою плану кілька років працювала британська компанія «Аткінс», а курувала процес представники офісу проєкту «Розумне довкілля Хмельницький». Які перспективи відкриває перед містом наявність плану дій, з'ясуємо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас, глядачі, та представляю гостя студії. Це заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Микола Васильовичу, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Тож, Микола Васильович, перш ніж ми більш детально поговоримо про заходи, розроблені цим планом дій, давайте нагадаємо нашим глядачам заглядку перед історією. Даний план дій розроблявся в рамках програми Green Cities, це міжнародна програма. Яким чином Хмельницькому вдалося до неї долучитися і отримати, власне, грант на розробку плану дій? Фактично, треба розуміти, що сьогодні в усьому світі зелений тренд – це є номер один. І нам потрібно також розуміти, що в контексті війни з рашистами сьогодні – з окупантами ми розуміємо, що вплив на екологію так само йде дуже великий. Звичайно, в першу чергу ми намагаємося думати і робимо все можливе, аби зберегти життя наших воїнів, але так само війна впливає на дуже багато сфер, крім безпосередньо військового, скажімо, напрямку, в тому числі екологія. І багато людей про це думало до війни, а зараз це питання стало набагато більше актуальніше. Насправді, ми дійсно в 2019 році ще, коли були на великому заході в Лондоні з міським головою, і тоді Олександр Сергійович сказав про те, що ми обов'язково долучаємось до цієї програми. Це програма Green Cities, яку створило ЄБРР, це Європейський банк реконструкції та розвитку, для того, аби допомагати містам ставати зеленішими, кращими і, відповідно, ставати більш комфортними для життя. Фактично, на той час в програмі Green Cities було 41 місто. По всьому світу, фактично, ну, і азійські міста, і європейські міста. І тоді ЄБРР запропонувало нам стати дійсно учасниками. Ми таке рішення прийняли для себе, що ми будемо учасниками. Ми почали активно готуватися до цього процесу. Вже тоді, в 2019 році, ми собі самі сказали, що ми хочемо брати курс на зелене місто, ми будемо його брати, і для нас це має стати одним з пріоритетів. Саме тому ми фактично підписали угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку про те, що ми вступаємо в програму «Зелені міста». І після того ми почали спільно з ЄБРР шукати грантове фінансування безпосередньо на виконання і розробку такого плану. Угу. Власне, працювала над планом британська компанія, і першим таким великим етапом був збір даних. От чому він був важливий, скільки тривав і на чому тоді акцентували увагу? Ми дійсно тоді, коли зайнялися пошуком грантодавця, тих, хто дасть кошти, дуже цікава історія виникла. Бажання своє заявила Швеція зразу. Це не перший проект, коли ми Швецію реалізовуємо. І уряд Швеції дав гроші фактично для Хмельницького, аби розробляти цей план. Дуже проста політика і концепція Швеції. Вони говорять, що дуже логічні речі говорять про те, що екологія не має кордонів. Тому, коли ми вкладаємо величезні кошти і зусилля в Швеції для того, аби покращувати екологію, ми ж розуміємо, що між Швецією і іншими країнами в повітрі, в воді і в землі немає кордону чіткого, тому потрібно обов'язково дбати про екологічний стан і сусідів, і всієї Європи, всього світу, для того, аби і в Швеції був нормальний клімат, і не було багато змін клімату, і була нормальна екологічна ситуація. Тому вони погодилися, надали кошти. Ми не знаємо точної суми, тому що вони напряму фінансували компанію «Аткінс», ну, але ми говоримо про більше 200 тисяч євро, які були виділені саме Швецією для розробки такого плану для Хмельницького. Тоді був проведений тендер, і британська компанія «Аткінс», яка має десятки років історії роботи в таких проєктах, «Аткінс» розробляла план дій «Зелене місто» для багатьох європейських столиць. Відповідно, вони виграли тендер і стали підрядниками у розробці такого плану. Тому перший етап, який ви сказали, це дійсно був базовий, найскладніший і насправді найнеобхідніший – зібрати дані, тому що від цього залежало подальші кроки, як далі рухатися, які сфери досліджувати. Відповідно, маса даних, це там десятки сторінок даних, були передані компанії «Аткінс».
Було такі дані, яких ми не мали. Відповідно, доводилося проводити якісь обстеження, дослідження, якісь цифрові обрахунки для того, щоб визначатися з тими даними. Тому що це була база для того, аби далі на основі тієї бази рухатися і розробляти план дій. Що потрібно місту, яке місто має бути. Для цього потрібно визначити теперішній стан. Угу. А для того, щоб визначити теперішній стан, потрібно розуміти і плюси, і мінуси. Де є хороші зрушення в міста, де є позитивна сторона, ну а та є ті сторони, які потрібно підтягувати, ті сторони, які потрібно за них активно братися, де ми десь недопрацьовуємо. Тому ось ця база з даних, вона була розпочата, це був перший етап розробки плану. Далі був такий тривалий процес обговорень, до яких вже долучались не тільки британські експерти, а й долучали науковців, екологів, громадськість Хмельницького. Наскільки вона була активна в цьому, в ідеях, в пропозиціях, в порушенні якихось проблемних питань? Ми зразу ставили перед собою задачу не просто розробити від міської ради якийсь план разом з експертами. Ми дуже хотіли, аби до цього долучилася вся громада. І для того, аби люди відчували свою, скажімо, свою участь, включені, вони були включені. І це для нас дуже було важливо, тому що план дій «Зелене місто» – це для людей, це про людей, і це абсолютно все для жителів, для хмельничан. Тому що «Зелене місто» потрібне самим жителям міста. Було дуже приємно, що багато людей долучалося. Ми говорили про перший етап збір даних. Фактично, думки громадян це була теж база. Угу. Думки громадян, тому що частина проблем і велику частину проблем знаємо ми, як представники влади, профільних управлінь, департаментів. Частину проблем можуть зразу незбройним оком побачити експерти, які мають великий досвід. Ну, звичайно ж, думка громади тут була теж переважною, і та думка громади була вислухана. Ми проводили дійсно не одне засідання онлайн і офлайн, коли спілкувалися, просили доносити свої проблеми. І кілька десятків хмельничан дійсно долучалися. Приємно, що долучалися наші університети, наші науковці, приємно, що долучалися і державні органи влади, і, звичайно ж, місцеве самоврядування, громадські організації були долучені. Тому що план дій «Зелене місто» – це дуже комплексний план. Це не лише про, скажімо, про просто екологію в плані зелених насаджень. Це дуже глибокий план, який навіть включає технологічні рішення, включає багато різних сфер, абсолютно всі сфери, з якими стикаються хмельничани щодня. Ти вийшов з дому, ти бачиш зелені насадження. Ти їдеш на роботу, ти користуєшся громадським транспортом. Це теж про екологію. Mm-hmm. Ти йдеш на відпочинок на пляж або на водойму, це теж про екологію. Ти користуєшся водою і водовідведення, каналізація, це теж про екологію, тому що тут теж над цим треба працювати. Ти живеш в будівлі, яка не утеплена сьогодні, це теж про екологію, тому що для того, щоб отопити, опалити взимку твою будівлю, використовуються викопні палива. Uh-huh. А викопні палива – це те, чим сьогодні весь світ бореться, аби її використовувати менше, переходити на альтернативні джерела енергії для того, аби використовувалось менше, відповідно, вплив на атмосферу був менший через викиди. Тому насправді наше життя – це все про екологію. Uh-huh. Ну, розробка плану дій тривала і в період, коли розпочалася вже повномасштабна війна в Україні. Чи внесло це якісь корективи і, можливо, нові ризики, нові виклики також було враховано? Насправді, війна – це був виклик абсолютно для всього, в тому числі для наших проєктів. Звичайно, перші 3 місяці був проєкт повністю поставлений на паузу, навіть 4 місяці, тому що на той час абсолютно всі українці були думками зовсім з іншими питаннями. І після того, як ми зрозуміли і побачили, що наші Збройні Сили відтіснили рашистів вже на ті лінії фронту, які були дальні від Хмельницького, ми зрозуміли, що планами треба займатися. Тому що план дій «Зелене місто» – це не фактичні роботи, коли ми вкладаємо кошти вже в фактичні роботи, хоча і цим ми зараз займаємось. Це план, який повинно мати кожне місто, тому що ми віримо в нашу перемогу. Ми віримо в те, що Збройні Сили зроблять все можливе і вигнуть окупантів з України. А після того кожне місто повинно бути готове до подальшого розвитку і подальшого відновлення. Тому ми прийняли рішення і переконали і британську компанію, тому що для нас війна була з середини страшною, а для британців, які знаходяться за пару тисяч кілометрів звідси, для них вона була ще в рази страшнішою. Тому ми їх переконували, що потрібно відновити роботу.
І так само переконував ЄБРР. Ми стали першим містом, яке переконало ЄБРР відновити проекти. Це був і сміттєпереробний проект, і розробка плану дій «Зелене місто». І після того, коли ми провели першу консультацію, зрозуміло, що нам треба додавати ще один розділ. Розділ впливу війни і впливу, відповідно, усіх процесів війни на місто, в тому числі збільшення кількості присутніх внутрішньопереміщених осіб, як це впливає на екологію. Теж з першого погляду ніби не впливає. Але коли ми говоримо про 20 тисяч додаткових людей, а це 7% приблизно нашого населення довоєнного, це впливає на громадський транспорт, тому що йде більше навантаження. Це впливає на багато інших сфер, на інфраструктуру, абсолютно генерація відходів. Тому ми додали ще один розділ, проаналізували, відповідно, ось цей план дій, який ми презентували, і будемо затверджувати на сесії наступної міської ради, вже включає навіть ці моменти. План дій розрахований на 10 років, так, здається? Так. Давайте, можливо, на якихось таких ключових заходах зупинимось, на ключових напрямках, які в ньому вже розроблені. Спільно з хмельничанами і експертами визначили 6 пріоритетних напрямків в рамках плану дій «Зелене місто». Це те, над чим Хмельницький або вже активно працює, або розпочне працювати. Фактично, 6 напрямків – це врядування. Ми говоримо сьогодні про збір даних, про систематизацію даних. Ми говоримо про те, аби місто більше могло тими даними оперувати і працювати над ними. Ми говоримо про тверді побутові відходи. Тут Хмельницький активно дуже працює. І ми відновили проект, попри те, що війна сьогодні в Україні. Ми оголосили ряд тендерів, і я думаю, що найближчі кілька тижнів ми анонсуємо такі досить приємні новини щодо руху в цьому проєкті, тому що він насправді зупинився через те, що підрядники, тому що ми оголосили тендер на будівництво сміттєпереробного комплексу, не хочуть йти в Україну через воєнні дії. Але він в стадії активного виконання. Далі це зелені зони. Зелені зони, парки, сквери. Четверте – це енергетика. Те, про що я говорив, це робота з будинками, будівлями, це робота з бізнесом щодо меншого використання викопних палив, щодо зменшення споживання енергії і так далі, так далі. Дуже широкий, насправді, такий розділ. Далі ми говоримо про громадський транспорт, тому що не лише громадський, а загалом транспорт, тому що воно пов'язане. Чим краще громадський транспорт в місті, тим менше використовується приватних автівок. Тому це завжди пов'язано. І насправді транспорт якраз займає левову долю викидів саме безпосередньо в місті. Ну і ми говоримо, звичайно, про водні ресурси і про воду. Не лише в контексті річок і ставків, а ми говоримо про воду в контексті доставки води додому. Ми говоримо про воду, водовідведення, очищення. Ми говоримо про стічні води, тобто дощові води в місті. Теж дуже широкий, комплексний насправді розділ, який дозволяє нам зрозуміти і систематизувати повністю все те, що ми в цьому напрямку робимо. Тобто план дій «Зелене місто», не можна сказати, що це щось абсолютно-абсолютно нове для міста, тому що багато з тих розділів, про які я щойно говорив, ми робили на різних рівнях і багато років. Але сьогодні це така, умовно кажучи, зелена біблія, зелений такий фундамент, який ми затверджуємо, і воно вже повністю все систематизоване. Тепер воно буде проходити звітування, тепер воно буде проходити аналіз, як швидко виконується. Ну і, відповідно, це буде повністю на контролі і міського голови, і заступників міського голови. І фактично цим прийняття планом дій ми чітко заявили, що ми взяли зелений курс і зелене місто для нас – це пріоритет, один з найголовніших сьогодні. Звичайно, після допомоги нашим військовим, тому що сьогодні багато чого залежить від результату нашої війни, а ми впевнені в тому, що з нашою допомогою спільно українців ми точно переможемо. Однозначно. Тобто управління, комунальні підприємства, структурні підрозділи міської ради вже будуть користуватися цим планом дій, свої майбутні якісь кроки так планувати, орієнтуючись. Вони не просто будуть користуватися, вони зобов'язані частини і повністю всю інформацію плану дій «Зелене місто» внести в діючі програми розвитку кожного комунального підприємства і управління. Відповідно, сьогодні це для них зобов'язання, і відповідно ми будемо щопівроку аналізувати, як виконується план дій «Зелене місто». Це дуже амбітний план. Давайте будемо відвертими, це настільки амбітний план, який показує планку, коли через 10 років, умовно кажучи, Хмельницький може бути ідеальним зеленим містом.
Чи просто його виконати? Ні, не просто. Це дуже складно, насправді. Ідеальної ситуації сьогодні немає жодне місто у світі. Це теж треба розуміти. Але чи треба такі плани розробляти, до них йти, втілювати і працювати над ними? Однозначно. Треба ставити найвищу планку сьогодні і до них рухатися, моніторити, контролювати для того, щоб це кожен чиновник сьогодні в місті розумів, ну, а відповідно і кожен хмельничанин, що для Хмельницького це сьогодні пріоритет один з найголовніших. Чи може наявність цього плану також позитивно посприяти тому, що буде залучатися і міжнародна, знову ж таки, допомога, і гранти якісь? Чи, можливо, і ті експерти, які працювали над цим планом, будуть далі, можливо, консультації якісь надавати Хмельницькому? Обов'язково. Це теж одна з причин, чому ми розробляли. Тому що коли є інвестори, коли є якісь відповідні банківські установи, грантові установи, які хочуть вкладати кошти в Україну, вони повинні це робити на підставі чогось. Ми сьогодні маємо серйозний документ, який розроблено серйозними експертами, які показують необхідність вкладення коштів в наші безпосередні галузі, про які ми говорили, і транспорт, і парк, і вода, і так далі. Коли ти приходиш до інвестора і показуєш це все на пальцях, умовно кажучи, або ти в усному режимі про це говориш, вони сказали, добре, чудово, але нам потрібне документальне підтвердження і висновки експертів. Угу. Коли це все зроблено експертами британської компанії, відомими експертами у світі, це значно посилює рівень цієї роботи. Відповідно, коли ми приходимо до інвесторів, говоримо з банківськими установами і загалом навіть з органами державної влади, ну це фундамент. Це фундамент, на який можна покладатися і на підставі якого можна працювати над залученням коштів. Насправді ті цифри, які є в плані, вони є дуже високими і амбітними. Тому без залучення якихось ресурсів зовнішніх, ну, точно не обійтися. Угу. Чи мають можливість хмельничани у вільному доступі ознайомитися з цим планом і, можливо, все ж таки ще впродовж цих 10 років якісь пропозиції вносити, якось також долучатися до реалізації його? Життя – це не сталість, а це постійний процес, тому обов'язково його треба буде переглядати. Ми провели за останні 2 роки кілька консультацій з хмельничанами, і вони були достатньо відкритими, тобто була і критика, були й дискусії, були й дуже жорсткі дискусії, і це нормально, коли готуються такі серйозні плани. І я їм всім вдячний за те, що вони були долучені. Сьогодні з планом можна ознайомитися на сторінці Хмельницької міської ради у Фейсбук, на сайті, на сторінці Фейсбук «Розумне довкілля Хмельницький», воно скрізь опубліковано. Наступні кілька тижнів вона буде прийнята сесією, затверджена Хмельницької міської ради. Ну і, звичайно, по факту виконання, тому що, як я сказав, життя – це процес. Можливо, потрібно буде вносити зміни в нього, тому що навіть той фактор, який ми опрацювали, включили, ВПО, війна, ще 2 роки тому ми не могли й подумати, що такий розділ в плані дій «Зелене місто» буде присутнім, і він буде один з таких свіжих і ключових. Угу. Тому, звичайно, ми далі готові дискутувати. Сьогодні план буде затверджений на сьогоднішній день, і він може реалізовуватися. Але якщо є пропозиції, ми завжди готові до їх обговорення і реалізації. Наш ефірний час добігає кінця, і на завершення давайте так підсумуємо, що в ідеалі дає для міста наявність ось цього плану дій «Зелене місто». План дій «Зелене місто» показує, яким ми хочемо бачити Хмельницький через 10, 11, 12, 15 років. Тобто це ідеально зелене місто. Знову ж таки, це дуже амбітно. Це дуже амбітно, але до цього хочеться прагнути, тому що не ставлячи високі цілі, до них точно ніколи не дійдеш. Тому це Хмельницький з сучасною інфраструктурою, це Хмельницький з сучасним громадським транспортом, з меншою кількістю приватних автівок, це Хмельницький з набагато більшою так, кількістю зелених зон, з чистими водоймами, це Хмельницький з сучасною інфраструктурою доставки води і водовідведення, очисними спорудами, це Хмельницький, звичайно, з потужними кроками і результатами в енергетиці, в плані енергетики будівель, в плані бізнесу, який розуміє, що потрібно переходити на альтернативні джерела енергії. Це дуже, скажімо, така велика мрія, до неї треба рухатися. Ну і, звичайно, Хмельницька міська рада готова не лише теоретично і практично сюди включатися, а буде обов'язково включати фінансовий великий ресурс. Вже на цей рік передбачено досить багато коштів, як на оновлення громадського транспорту, так і на оновлення мереж водопостачання, теплопостачання, так і навіть на проектування нових зелених зон. Тому ми активно над цим рухаємося. І всі хмельничани, які готові долучатися, ми їх запрошуємо, громадські організації. Тому що, як говорять шведи,
екологія не має кордонів. Екологія – це не для влади, екологія – це не для окремих осіб, це для всіх хмельничан, для всіх нас. Я вам дякую. Будемо слідкувати дійсно за реалізацією цього плану і будемо сподіватися, що дійсно найамбітніші цілі буде досягнуто. Дякую. Нашим глядачам я дякую за увагу. Ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами і до нових зустрічей.